Перемога на класі. У 22-му турі «Зірка» гостювала у Миколаєві. Гра з 9-ю командою першої ліги проходила під диктовку лідера чемпіонату. У гол свою перевагу наші земляки втілили на 25-й хвилині. Роман Локтіонов 5-ю віддав пас на Олексія Чичикова, який ударом під попередчину відкрив рахунок у матчі. Наприкінці першого тайму автор гольового пасу міг подвоїти рахунок, але пробив повз ворота. А от підігравати партнерам у Романа Локтіонова виходило краще. На 54-й хвилині нападник вивів на ворота Артема Щедрого, якого під катом ззаду зупинив Станіслав Чучман. 11-метровий чітко реалізував штатний пенальті «Зірки» Олександр Кучеренко. 2-0. До завершення матчу кіровоградці могли довести рахунок до розгромного. Але свої моменти змарнували Роман Локтіонов та Роман Попов. Могли забити м'яч престижу і господарі. У компенсований арбітром час Юрій Батюшин потужним ударом струсунув поперечину воріт Євгена Паста. 2-0. «Зірка» здобуває четверту навесні перемогу. Результатом матчу коуч кіровоградців залишився задоволеним, на відміну від якості поля, на якому грали команди. То, що ми планували більше гру компенсаційну, нам, звісно, не тільки нам, а й помішало все-таки состояние поля. Тобто, я думаю, що обидно, мабуть, і команді Миколаєва, і команда, яка добре контролює м'яч, грати на такому полі. Тобто, ну, я думаю, що вже 21 век, і все-таки поля повинні бути трохи краще качества. Сама гра, як такова, була сумбурна, було обилля много единоборств, боротьби. От, в першому таймі ми грали по вітру, трохи більше у нас було преимущество. Во втором таймі було преимущество у команди Миколаєва. А от наставник миколаївців Руслан Забранський після гри скаржився на кадрові проблеми команди. Для нашої команди, як і в предыдущих іграх, 6, зараз 4 футболіста – це дуже велика втрата, тому що не така велика у нас лавочка запасних. Не можемо ми собі дозволити поки пригласити тих, які могли б нам вийти і допомогти. Як і «Зірка», впевнено переграли своїх суперників Криворізький «Гірник» та Черкаський «Дніпро». А от столична «Оболонь Бровар» несподівано програла у Сумах. Тож кіровоградці продовжують очолювати турнірну таблицю, випереджаючи гірників на 6 очок, а черкащан та киян – на 9. Європейська вершина Ярослава Блажка. У Римі проходив чемпіонат Європи з бразильського джиу-джитсу. У континентальних змаганнях за версією «Ноу-гі без кімоно» брали участь 2000 спортсменів з 40 країн. Виступали на чемпіонаті і двоє вихованців кіровоградського спортивного клубу «Берець» Ярослав Блажко та Роман Непота. В этот раз подготовку прошли полноценную, так как многие знают, когда мы готовились к Лиссабону, у нас были проблемы с визами, мы там неделю провели в Киеве под посольством, плюс Ярослав переболел, из-за этого он тогда не смог подняться на наивысшую ступень пьедестала, стал вторым. То в этот раз мы полноценно подготовились, у нас не было никаких проблем, нам визу дали в течение одного дня буквально уже. Поїхали, готові. Ярослав провів на чемпіонаті 5 поєдинків, 2 з яких виграв достроково. У фіналі наш земляк боровся з британцем Шоном Вайтом. Фінал був англічанин у мене, до цього в полуфіналі був бразилець, а до цього не знаю, хто був. В общем, було 5 схваток. Как всегда, первые три у меня, как и в Лиссабоне, так и здесь были такие более трудные. А потом уже как бы размялся, в общем, все мышцы уже были настроены на борьбу. Поэтому две последние схватки быстро, в общем, закончились победно. Еще один наш борец Роман Непота зупинився на стадии чвертьфиналу. Первую встречу я выиграл по баллам. Вторую встречу я выиграл тоже по баллам. Соперники были хорошо подготовлены, сильные. Вот встречи были очень напряженные. Третью встречу я, к сожалению, проиграл, это была четверть финала. Проиграл тоже по баллам. Думаю, основная причина тому, что я проиграл, но немножко устал, выбився из сил. Перемігши у вічному місті, після повернення з Італії Ярослав Блажко розпочав підготовку до чемпіонату світу в Об'єднаних Арабських Еміратах.
На поїздку в Абу-Дабі збирали усім миром, розповідає тренер Ярослава. После Рима, к сожалению, финансово, ну, я лично уже был, можно сказать, пустой, грубо говоря. Поэтому обратились к общественности. В социальных сетях я разместил информацию о том, что нам нужна помощь на поездку. Общий бюджет поездки 40 тысяч гривен. Вот на данный момент уже больше 20 тысяч гривен мне прислали на карту люди. Как и наши друзья, так и родители детей, которые в клуб ходят, так и совершенно незнакомые нам люди со всех уголков Украины, спортсмены. В общем, все откликнулись, каждый, кто сколько может, кто 100 гривен, кто 1000 гривен, кто 2000. Каждый по возможности помог. То, что у Ярослава Блажка есть шанс протягом одного месяца выиграть одразу два титула. Планирую выступить, как и всегда, удачно. Да, провели очень серьезную подготовку. Большое спасибо Жене, что готовит. Также спасибо всей нашей команде, которые набаривают меня, вот Рома, ну и все остальные наши ребята. Стараюсь выступить, как всегда, удачно. Першу сутичку на чемпіонаті світу наш борець проведе у четвер, 21 квітня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.